Від початку повномасштабного вторгнення Росії майже в усіх регіонах України запровадили комендантську годину. Такі обмеження діють майже в усіх регіонах країни, за винятком Закарпатської області. Локальні заборони на пересування встановлює обласна військова адміністрація, але в окремих громадах за потреби її можуть продовжувати або скорочувати. Тож, чи можна пересуватись місно в період дії заборони? Далі. Мої питання щодо подорожі у комендантську годину виникли, коли я почав їздити у журналістських справах країною. Нічний потяг о 1-й чи о 4-й годині ранку – звичайна справа, але на часі це рівняння з багатьма невідомими. У Кропивницькому комендантська година починається з 11-ї вечора до 5-ї години ранку. Офіційно транспорт, який міг мене підвести до залізничного вокзалу, ходить до 9-ї вечора. Але прибути до вокзалу за 4 години до потяга не хотілося. На практиці доводиться таки йти на вокзал заздалегідь. Бо таксі замовити навіть у додатку неможливо. Я не можу оформити вам замовлення. В комендантську годину ми не їздимо до комендантської години. Пані Галина часто подорожує у комендантську годину. Жінка знає правила поведінки в період обмеження. Обурена лише цінами на таксі, тож шукає водіїв по знайомству. Я задала питання нашим перевізникам, допустим, таксі. Говорю, можна, говорю, допустим, там на 2 години ночі визвати таксі, ну, днем. А вона говорить, ні, говорить, не ні, можна, тільки я вам не даю гарантії, що приїде машина. Ну так приходиться шукати знайомих, якщо таксі стоїть 150 гривень, так стоїть 250 гривень. Хоч я, допустим, вчора ночі приїхала, повно стоять таксі. Якби можна було, я в комендантську годину, мені там іти 20 хвилин, я пішла б пішком. А я маю право заплатити 250 гривень для того, щоб мені поїхати на вокзал. Місцева мешканка Анна має досвід переїздів у комендантську годину. Жінка доправляла родича з залізничного вокзалу. Аби дізнатись правила знаходження на вулиці в період обмеження, телефонувала у поліцію. Мені треба було забрати людину рідну, яка прибувала потягом пізно, вже коли діяла комендантська година. І я зробила так. Я подзвонила в поліцію, спитала їх, як це зробити. Мені пояснили, що можна їхати, бажано, щоб в мене був білет тієї людини, яка їде. І, звичайно, документи. Я їхала автівкою, власною, документи. І якщо буде вимога поліції патрульної зупинитися, то все робити згідно їх рекомендацій, те, що вони кажуть. На самому ж вокзалі Кропивницького за досвідом подорожей довго знаходитись незручно. Люди неохоче заходять до зал очікувань, тільки аби зарядити телефони. Я не люблю наш залізничний вокзал, саме наш Кропивницький. Ну, все-таки там немає достатньо комфортних місць. До 5-ї години сидіти на нашому залізничному вокзалі – це не найкращий варіант, особливо якщо з війни або з таких, там, де кожна година дуже важлива. Перебування цивільного населення в комендантську заборонено, але є одне «але». Якщо настає нагальна потреба вийти з помешкання, наприклад, у людини проблеми зі здоров'ям або подорож у нічний час, то працівники патрульної поліції повинні обійтись лише перевіркою документів. Під час дії комендантської години громадянам забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Водночас зазначимо, що у ситуаціях крайньої необхідності, наприклад, у разі потреби термінового відвідування лікарні у нічний час або користування транзитним громадським транспортом, прибуття якого припадає на час дії комендантської години, патрульні поліцейські можуть обмежитися лише звичайною перевіркою. А чи знають правила перебування у комендантську містяни, ми дізнавались просто неба. Комендантська година? Ні, чесно, не знаю, я не виходжу ввечері пізно. Ні. А чого? Не хочу. А якщо буде потреба? Боюся. А чого боїтеся? А вдруг будуть стріляти? Дуже часто приходиться їздити, допустимо, в Харків, тому що в мене там діти, внуки, вони приїжджають туди-сюди. І от поїзд йде в два часа ночі. Треба мати документи. А що саме за документи? Паспорт. І біля. Так, і квиток на поїзд. Паспорт, що бажано. А якщо то подорожуєте нічний потяг, наприклад? Квиток ще до паспорта. Тож, аби спокійно подорожувати в період воєнного часу, особливо комендантську годину, треба мати при собі документи, що ідентифікують особу, квитки, роздруковані або у телефоні. Особлива порада – мати з собою воду, перекус та павербанк. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.